Доброго мирного дня вам. Маємо подію нова легендарна. Коли нова легендарна, потрібно якнайшвидше зробити серію з легендарною, поки її ще немає більшості з гравців. Подивимося, наскільки вдасться це зробити. Відразу топ. Хоча показники не сильно. Бразильський Накамура. Спробувати перебити. Зловився рекорд без посилювачів. А цей самий рекорд з посилювачами так в грі налаштовано, можна і не перебити. От так всяк буває. Такі настройки в грі. Скоріше за все, в нього також перший поєдинок, тому особливо багато гравець не втрачає. Це в нас 11-й пакет сьогодні.
Є гравці, які сидять тихенько майже до кінця поєдинку, а потім вистрілюють. Не здивуюся, якщо в цього гравця вже є приманка. Якщо у гравця є вудка, то нам його не переграти. Коли немає вудки хоч якоїсь, на якийсь вид приманок. Так, серія обірвана. Ну, гравець такий собі, але... Ну, у нас стандартні. Вимоги в грі. Стандартні завдання. Інколи приходиться робити 4, 5, 6, 7 серій.
Майк. Ну що ти так тягнеш? Босс Сіті. Монаро. Який Монаро, га? Що за тормозявка? Інтернет? Давай обірви мені ще серію. Вибачай. Дякую. Також серію потрібно робити. Знову не слабкий суперник. От як цікаво, попався суперник і приманки, де йдуть по мінімальному рівні. Надіятися в нього немає вудки на рідкісні приманки. Тому що переб'є тоді. Ще б одночасно закрити серію за двох. Було б взагалі супер. Де у нас нова? В 4-му пакеті ящику. Прикольне тло карти. Чомусь суперник завис. Здай поєдинок. Якщо так висиш вже, здай поєдинок.
Дякую велике. Нехай в тебе також серія складеться. Все нормально. А ну, пощастить, не пощастить. Є така давня уловка. Спрацює чи не спрацює, щас спробуємо. Сонар 40% нормальний такий. На легендарну. 40% легендарно. Навіть не знаєш, куди вибирати той мізер. Нам дали загадкову навіть. Оце вони розщедрилися. Декалі навіть дали. Нічого собі. Але воно на човні буде так жахливо, мабуть, виглядати. Одне гірше іншого. А чому воно не перетягується? Да, виглядає жахливо. Так, а як же нам це зробити? Будемо без... Потрібно просто перезагрузити гру. Я цього не можу зараз зробити. Коли робите серію поєдинків, є така хитрість перезагружати гру. Можна після кожного поєдинку. Гарантії 100% немає, але все-таки якісь шанси. Тоді в настройках гри збивається. Ви робите серію. А так є догадка, що коли робить серію, гра це прораховує. В настройках так запрограмовано. І тоді підсовують суперників сильних спеціально для того, щоб ламати комусь серію. Дякую велике. А що це вони так? Настройки змінили. Вже не так легко зробити. І тут серії зробили.
Минулих разів було просто взяти 2 рази друге місце. А це вони змінили так. Знову зробили покращення в дужках для гравців, щоб все тяжче і тяжче брати. Це досить багато. Зараз у мене 105, а потрібно 197. Це дуже так суттєво. Це дуже так суттєво. Не виконую копити на цю позицію або оці прокачувати. Мабуть, буду копити на наступну позицію човника. Там залишилося вже мало. Так, ну що, в події потрохи закрити оці реальні позиції і побачити, що з цього вийде. Щось є підозра, що не вистачить, щоб дотягти до наступного, там де нова. Якщо вони так змінили всі події з легендарними, ну це буде катастрофа. Тому що більшість суперників її не дістане. Без донату. Без донату це нереально зробити. В битві без легендарної можна закрити тільки 4 місце. Раніше було. А зараз його навіть тут і немає. Да. Що сказати? Все для гравців. Супер гра. Все робиться для гравців. З ким ми там граємо? Хотів в кланову зайти, ну перезапуск. То вже